Координатори волонтерського руху «Буковина» традиційно звітували перед громадою про надходження матеріально-технічної допомоги в зону проведення антитерористичної операції для бійців різних формувань. За останні два тижні закуплено та відправлено 40 карематів, 150 подарункових пасхальних наборів та зібрані кошти для потреб поранених, каже представник координаційного центру волонтерів Володимир Дорош. Співвласник, скажімо так, одного з цих же з групи підприємств ПП «Іріда», пам'ятаєте, ми звітували, що він допоміг нашому бійцю Михайлу, який їхав у Хмільник, ну, що погано було з рукою, дав 4 тисячі на оздоровлення перед від'їздом. Потім ми мали цілу епопею, я вас інформував, що завдяки навіть працівникам Приватбанку нам вдалося списати ті кредитні нарахування з 12 тисяч. 7,5 працівники тоді допомогли списати, так як ми зібрали всі необхідні довідки. І цей же пан Валерій на минулій неділі погасив там 3,650 остаток боргу. Тобто ми, ну, одній людині повністю допомогли забути про якісь кредити, і ми щасливі з того, що є небайдужі буковинці, і нам це вдалося. Як повідомила представник волонтерської організації «Буковина українському війську» Любов Василик, посилено працюють зараз волонтери і над створенням умов в психологічному реабілітаційному центрі для учасників АТО, який знаходиться на базі Чернівецької психіатричної лікарні. Приміщення, фактично, лікарня нічим не забезпечена, і останні, мабуть, два тижні ми працювали над тим, щоб укомплектувати це приміщення, яке надали для постраждалих військових на Сході. Днями повернулися волонтери, які безпосередньо везуть зібрану допомогу військовим на блокпости Донбасу. До тилових волонтерів в них виникли питання. Знаєте, дзвонять, вони всі герої на передовій. Ну коли дзвонять і кажуть, що то і то треба, а ти коли зондіриш ситуацію, приїжджаєш, що дійсно того не треба, розумієте? Бо дійсно є хлопці, яким це потрібно, це передова і добровольчі батальйони. А коли ЗСУ сидить на ящиках печенья, коли люди напекли задницю, і вибачайте за слово, і приїжджають додому, і передають тепловізори, які народ їм купляв, то ви вибачайте, кожен може сісти на телефоні і казати, мені треба і тепловізори, і прибори нічного бачення, і прицели, і танки, і катіні, і зона. А поїхати і побачити, що там їм того не треба, а вони передають додому і тут же продають. Зворотній зв'язок з військовими є, відповідають координатори надання волонтерської допомоги. Зворотній зв'язок з бійцями, отримали, дійшло, не дійшло. І відсотків на 70 – це та інформація, яку ви перевозите нам з кожної поїздки з передової. Людський фактор є як на території мирної України, так і у зоні проведення АТО. Через такі непорозуміння та злодіїв допомагати українському війську волонтери не перестануть, зазначила благодійниця Леся Хомко. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.